Телеканал ТВ4 приготував для усіх своїх телеглядачів щедрий великодній дарунок. Велике святкове дійство за участю відомих українських виконавців та знаних місцевих аматорів. 5 годин ліричних українських пісень, дотепних жартів, запальних танців, щирих вітань та побажань. 5 годин хорошого весняного настрою дарує вам на Великдень сімейний телеканал ТВ4. Я в тебе все. Спонсори показу. Магазин-салон «Галерея мармуру». Краса втілена у мармур. Торгова марка «Довгошия» – наша ковбаска найкраща у світі. Знають про це і дорослі, і діти. Публічне акціонерне товариство по газопостачанню та газифікації «Тернопільгаз». Мережа магазинів «Урожай» пропонує високоякісне насіння кращих сортів овочів та квітів і всі товари для саду та городу. «Урожай» – з вами з весни до осені, з осені до весни.